Окремо питання по захисту наших майнових інтересів. Нагадаю, що українська держава звернулася до Європейського суду з прав людини з приводу незаконної анексії Криму, і ми судимо Російську Федерацію за незаконну анексію Криму. Два позови в Європейському суді з прав людини. Міністерство закордонних справ України розпочало консультації, перший етап таких консультацій завершений. Планується другий етап консультацій і подача, відповідно до міжнародного законодавства, позову до Міжнародного суду ООН проти Російської Федерації за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Ми розглядаємо всі можливі міжнародно-правові заходи щодо притягнення Росії до відповідальності. По майновим питанням також розпочаті процедури щодо подання позовів приватними суб'єктами по відношенню до Росії за незаконну націоналізацію майна українських компаній на території Автономної Республіки Крим. Ми зараз звертаємось до парламенту щодо прийняття закону про юрисдикційні та майнові імунітети іноземної держави. Назва складна, спробую просто пояснити. Ми рухаємось до Європейського Союзу, і тому українське законодавство повинно відповідати європейським стандартам. Наприклад, як в Данії, Фінляндії, Греції, Норвегії, Німеччині, Франції, Австрії, Бельгії, Італії, інших країнах, не членах Європейського Союзу. Це і Австралія, і Аргентина. Цей закон дає можливість судити іноземні держави в українських судах в тому випадку, якщо такі іноземні держави вчинили незаконні дії по відношенню до українських громадян чи до українських компаній. В тому числі, якщо такі іноземні держави конфіскували чи націоналізували українське майно на будь-якій території. Цим ми приводимо у відповідність українське законодавство до європейського, і цим ми даємо можливість українським громадянам і українським компаніям захищати свою власність, яка в тому числі була незаконно націоналізована на території Автономної Республіки Крим. І прошу парламент підтримати цю пропозицію Кабінету міністрів України. Міністерство юстиції, прошу бути готовим доповісти в парламенті про необхідність прийняття цього законопроекту і після прийняття даного закону вжити всіх правових заходів по захисту майнових інтересів українських компаній, українських громадян і в цілому української держави.